створення належних умов праці у воєнний час та волонтерство. На Прикарпатті перебуває голова профспілки державних установ України Юрій Піжук. Разом із членами місцевої організації очільник обговорив нагальні питання. Окрім Івано-Франківщини, Юрій Миколаївич відвідав ще декілька областей Західного регіону. Ми співпрацюємо з волонтерським штабом захисту України, який розміщений в місті Чернівці. А відтак, наша мережа, яка була сформована, ми робили підсумки за 2 місяці такої роботи. Під час візиту я відвідав Хмельницьку область, Чернівецьку, і зараз заїхав сюди до вас, Івано-Франківщину. За цей останній місяці ми поміняли свої форми роботи, тому що вже в організаціях більше ми співпрацюємо шляхом телефонного зв'язку, електронного зв'язку, працюємо через Фейсбук, де у нас створені наші профспілкові групи. Але постійно цікавимося життям наших трудових колективів. Для цього ми практично кожного тижня відвідуємо наші профспілкові організації, трудові колективи.